Та мене звати Оля, рада, що ви завітали до мого каналу. Сьогодні вам буду розповідати про парфуми, які пасують до такого темного, меланхолійного або дуже серйозного образу восени. Під темне пальто, під темно-коричневе, під темно-сіре, під темно-синє, під чорне. І покажу вам парфуми, які, на мою думку, асоціюються саме з таким образом. Бо осінь буває різна, вона буває яскраво-помаранчева, жовта, так, от як ці квіти. І тоді хочеться яскраво вдягнутися і яскраво, можливо, пахнути. Затишно, але яскраво. А ми говоримо про таку осінь, про якийсь похмурий день, про такий трошки меланхолійний настрій. Тож давайте я вам розповім, що, на мою думку, гарно пасує до такого образу стриманого осіннього. До речі, не забудьте, будь ласка, мені вподобайку. Дякую вам. Підписатися. Обов'язково давайте зустрінемось в коментарях і можете поставити дзвіночок, щоб не пропустити відео, бо він дійсно вам маякує, що відео вийшло, інакше не всі відео ви бачите через YouTube. Так, давайте почнемо. Пропоную почати з люксу. З мого улюбленця в люксі це Coco Noir. Ну, сама назва, так? Але обрала я його не через назву. Він дійсно такий темно відсторонений, дуже вишуканий і елегантний, і водночас яскравий. Не обов'язково, якщо ви вдяглися все темне, ви загубитесь десь в натовпі, все залежить від деталей в образі. І ось якраз цей парфум може стати тою самою деталлю, яка вас виокремить у натовпі інших людей, які так само вдягнені в чорне. Це про що? Це про дуже яскраві іскристі пачулі, але не такі радісні, як в Coco Mademoiselle. Це також яскраво іскристі пачулі, але вони дійсно темні, вони відсторонені, вони серйозні, меланхолійні. І саме через це їх часто називають, цей парфум називають віковим. Як на мене, він геть не віковий. Звичайно, треба любити такого плану аромати, щоб вони якийсь такий шлейф і ауру навколо вас створювали трохи таємничу, знову ж таки відсторонену, серйозну. Дуже він дуже стильний. Мені здається, він взагалі має бути на верхніх поличках люксу завжди, як взірець, як еталонний парфум про пачулі. Тут є троянда, вона тут не солює, вона є, але вона десь там допоміжна. Тобто, якщо ви любите троянду як солюючну, то тут ви її не знайдете. Якщо ви її боїтеся, то тут якраз її не бійтеся, вона тут не налякає. Він мінливий, що не дуже часто буває в люксі. Він грає. У мене екстракт, це моя найулюбленіша версія, але також Eau de Parfum я люблю. Просто моя топ-рекомендація познайомитися хоча б з цим парфумом. Ще з люксу, от я довго думала, перебирала свої флакони, і Hypnotic Poison Eau de Parfum, який я рекомендувала як осінній парфум, без нього нікуди. Це гіркий, серйозний мигдаль. Це не його флагман, не його прародитель, який насправді сприймається як його молодший братик. Цей парфум був створений набагато пізніше флагманського, як фланкер, мабуть. І вони різні, вони обидва про мигдаль, але це абсолютно різний мигдаль. Тут він дійсно серйозний, гірчить, трохи навіть різкий, оця гіркота різка. Тут немає ціанідності, як в певних різких мигдалевих композиціях, ні. Але він от такий гіркотемний, знаєте, як дуже темна вишня перезріла, і там оця гіркота кісточки, можливо, вишневої. Ось такий тут мигдаль. Дуже він стильний і серйозний. Це я називаю його дорослою версією Hypnotica.
Далі. Боже, в мене розбігаються просто очі. Дуже хочу вам порекомендувати, звичайно, гвоздика. Гвоздика – це дуже стильна, от образи, про які ми сьогодні говоримо, так, в темних кольорах, осінні, вони дуже стильні і вони стримані. І от найстильніша, найгарніша, в принципі, гвоздика, яка мені зустрічалася, це 1888 від Ксержов з їх лінійки Казамараті. У мене ще стара сотка, до речі. Це просто дуже гарно. Це, знову ж таки, якщо не любите гвоздику, в мене з нею складні стосунки. Просто спробуйте. І його багато хто, можливо, ігнорує через те, що це гвоздика, і багато хто боїться. Це спецієва гвоздика. Тут дуже багато спецій, і воно відчувається, але воно не гірчить. Воно не сприймається терпко. Я навіть не знаю, як його писати, це неможливо писати. Це дуже оригінальна гвоздика, я таких більше не чула. Її цю композицію порівнюють з Контесою від Мореска. Але в Контесі від Мореска є аніс, і він там дуже добре відчувається, там такий пряничний аніс, як дійсно у печиві, дуже-дуже яскравий. Тут просто відчувається спеції. Дуже багато різноманітних спецій, які ми от просто не можемо виокремити. І, можливо, чому ще ця гвоздика така особлива, бо тут заявлена гвоздика саме квітка. І от вона в поєднанні з цими спеціями, ну це просто щось неймовірного, дійсно. От спробуйте, можливо, це стане тою гвоздикою, яка вам полюбиться і стане виключенням з правил, якщо ви не любите гвоздику як таку. Далі, Вайсбум. Вайсбум від Сімоне Андреолі. Колись дуже рекламувала цю вишню. І це, скоріше, виняток з моєї сьогоднішньої добірки. Хотіла трошки різноманітнити. По-перше, він підходить по кольору, по сприйняттю. Це темне, аж чорне вишневе варення. Але чому я кажу виключення? Тому що він дуже солодкий. В ньому є ця солодкість, така кричуча. І, до речі, чим холодніше, тим яскравіше ця яскрава солодкість цієї вишні. Дійсно чорне, таке переварене, аж густе вишневе варення. Ось таке. Я хотіла сьогодні більш стримані, якісь про спеції, про там, смоли, пачулі, гвоздика, ну от щось таке. Але він сюди просто потрапив, він просився, він дивився на мене, я не хотіла його брати, але от я згадаю це відчуття чорного вишневого варення і подумала, а якщо ви будете от в такому строгому образі, захочете зробити просто контраст і пахнути з чимось солодким, але цікавим, то ось він. Нагадую, ніж тепліше на дворі, тим він менш солодкий, але більш носибельний, якийсь радісний, там більше вишні. Стає холодніше, він стає більш солодким, але сприймається більш темним також. І його важче носити в холод. Але тут є прикопченість, якась така дерева, я вже казала, наче це кальян на вишневому дереві, на вишневих гілочках. Тому він не такий простий, це не просто така гурманіка, солоденька, веселенька, досить така складна композиція, хоч і лінійна. Він не грає, на відміну від попередніх Шанель і Ксержов, бо Гіпнотік теж не грає. Далі, Ліз Нуар від Ізабей. Знову ж таки, і назва Чорна лілія, але він так і пахне. Хочеться вдягтися в дуже-дуже якийсь дорогий одяг, темний, чорний, от саме тут чорний, прямо проситься, ну, можливо, фіолетовий ще, або такий темно-вишневий, темний майже чорний. Лілія, звичайно, що лілія, і лілія не для слабих носів, це лілія з ілангом, з ваніллю, густа, гучна. Це також нестриманий парфум, він, можливо, на вечір, коли ви от в такому образі йдете десь в кіно, в театр, коли ви хочете підкреслити, знову ж таки, цей темний образ зробити яскравим. Ось ця риса, останнє таке доповнення, ця чорна лілія, яка зробить вас дійсно
винятковою у натовпі. Іланг і Лілія це щось. Важко, з ним важко через Іланг, але якщо ви полюбляєте Іланг, то це буде просто ваше вау і відкриття, можливо, навіть улюбленцем стане в колекції. Але навіть якщо не полюбляєте, але ви любите складні, цікаві парфуми, то я точно вам його раджу. Далі Golden Dala від Xerjoff. Такий дуже стильний, він більш, от я не знаю, і під чорний, і під коричневе. Там така піраміда цікава і складна, але я його не сприймаю по піраміді. Там по піраміді в нас є і какао, і кава, звичайно, і спеції якісь, і ладан. Що я тут відчуваю? Так, відчувається, що це парфумерна композиція навколо кави. Це не натуральна кава, просто здогадуйтесь, тут є гіркота кави, саме гіркота кави. Тут немає майже солодкості, можливо, солодкість лише спецій. Наскільки спеція щось може бути солодке, от настільки воно і солодке. Ладан, до речі, тут я зрозуміла, що дає тут свіжину. Тут багато деревини. Його дуже важко писати. Все, що я зараз розказую, це майже ні про що, поки ви його не відчуєте, поки ви його більш того не поносите, ви не зрозумієте, про що він. Окрім того, що тут є гіркота кави і якась свіжинка. Свіжинку дає ладан. Я довго не могла зрозуміти, що їй дає. Їй дає ладан, тому він не зважаючи на ці всі такі спеції екзотичні і каву, він не цеглиною сідає, він не щільно, він грає, він переливчастий, в ньому є повітря, і в шлейфі є дуже приємна свіжинка, вона спецієва свіжинка чи ладанна свіжинка. Ну, тобто його легко насправді носити, абсолютно унісекс, мені здається, і на жінках, і на чоловіках, неймовірно гарно. І це якраз той парфум, до якого тягнеться рука, бо в ньому просто легко і дуже стильно. Далі, не перестану повторювати про цей парфум, поки, мабуть, його всі не знайдуть і не перепробують, про імбир. Ну, звичайно, всі любителі імбиру. Це Anthology Lucien Ferrero Cerebel. Це всі види імбиру, от які можна лише уявити, і свіжий, і пряний, і випічка, і пандепіс я вам вже показувала, тобто це пряний хліб різдвяний. Як же це просто гарно, я в нього закохуюся більше, і я буду його показувати. Потім в мене, коли з'явиться флакон, я його знову ж таки буду показувати. Це імбир, який і щекоче носик. І ви відчуваєте, тут потім він всаджується більш такою в якусь, як я вже сказала, теплом огорнуту випічку. Це неймовірно гарна композиція. Так, тут є амбродеревина, але вона дуже тонко зроблена, бо зроблена ця композиція Елена. Елена не міг зробити, знову ж таки, таку ядрену амбродеревину. Ні, він показав майстер-клас, як треба гарно вплітати цей амброфікс у композиції, щоб це звучало гарно, щоб це звучало сучасно, довго трималося, шлейфило і не сверлило нам мізки. Тож не бійтеся тут амбродеревини. Так, тут є натяка, але мені здається, що навіть якщо ви надто чутлива людина до амброфіксу, тут вона вам не буде руйнувати композицію, вона тут просто дійсно як закріплювач неймовірно гарного пряного імбиру. Це от в вологу погоду, в холодну погоду. От зараз в осінню, в нас зараз вже другий день просто лиє дощ, як душ на максимум. Дуже в таку вологу, холодну погоду цікаво, незвичайно стильно і гарно звучить. Нещодавно розповідала і знову буду показувати, знову ж таки, поки в мене не з'явиться парфум. Це Mont Blanc з їх приватної лінійки. І тут вже обирайте. Хочете ви більш такий відсторонений бізнес-лук і бізнес-парфум Patchouli Ink, чорнила з пачулі, які дають ефект шкіри. Більш, як на мене, маскулінний, дуже такий строгий, відсторонений, дуже темний. Оце просто ви в якомусь темному пальто, дуже гарної якості в діловому костюмі темному, з темним портфелем, шкіра, вовна. Це просто дуже гарно. Але собі я хочу ветивер
Гласьє, це про сантал і ветивер, які між собою борються і не можуть вирішити, хто з них сильніший. Сантал тут дуже вишуканий, теплий, ось якраз такий огортаючий, який хочеться носити саме в холодну погоду. І ветивер, той ветивер, який нагадує сухе сіно, і вони дуже гарно між собою балансують. От просто осіння, дуже стильна, під, можливо, якийсь одного кольору лук такий, також дуже стриманий, стильний і дорогий. Ідеально, як на мене, вибудовані композиції Montblanc. Далі, що далі? Далі покажу ще 3 парфуми, які навряд ви знайдете, а раптом. От раптом. Що не почули? Шоколадні почули з темним шоколадом, ні краплі солодкості. Це венеціанські маски, венеціанська історія Blue Cobalt від Valmont. Дуже дорого, дуже вишукано, дуже темно, дуже складно, дуже цікаво. Мабуть, найцікавішим пачулі, шоколадні пачулі, які я чула, це не гурманські, це саме чорний шоколад. Вони трохи пудрові, вони не підвальні, вони просто темні, дуже темні пачулі. Трохи пудрові, як я вже сказала, і більш, як на мене, маскулінні, але, знову ж таки, під якийсь образ темний, це просто буде, ну, ви будете, не знаю, виглядати на 1000 зі 100. Далі, на жаль, зняти кафтан. Я розумію, чому, тому що, ну, хто буде носити ладан так багато. Але ж носять, так, ну, залиште нам, парфлюбителям, парфманіякам, оцей ладан. Це бензойний ладан, ванільний ладан, кафтан від Yves Saint Laurent. Боже, які гарні у них флакони, я просто не можу. Я не любитель мінімалізму, але ось ці флакони Yves Saint Laurent, я не знаю, вони чомусь в мене просто особливий якийсь трепет, як буде, викликають. Так от, просто ладан. Неймовірно гарна інтерпретація теплого ванільного бензойного ладану. Тут відчувається і ладан, і ваніль. Якщо тепло на дворі, більше ванілі, якщо шлейф, до речі, також ванільний більш, і потім з часом виступає все ж таки більш ладан, і якщо холодно, то ладан вже на початку починає більше грати, але шлейф також все ж таки ванільний. Бо всі, коли я носила і в тепло, і в холод, казали, що пахне більше ваніллю. І бензоїн додає такої вишуканої солодкості. Бензоїн взагалі дуже гарно, це смола, яка додає вишуканої, дуже гарної солодкості. Не гурманської, не якоїсь там природньої, а от смолистої. Це також важко пояснити, просто треба бензоїнні парфуми досліджувати, щоб зрозуміти, про що я. І Вайн Ваніла, яка мені пахне фіалкою, бензиновою фіалкою. Це також я зрозуміла. Знову ж таки, в шлейфі так, є ваніль. Люди зі сторони говорять, що шлейф ванільний, що це ваніль. Я його на собі сприймаю, ну тому що, мабуть, чим ніж щільніший, тим більше це відчувається. Як фіалку. Я довго не могла зрозуміти. Це щільна фіалка, темно-фіолетова, це під синій, темно-синій такий образ, під фіолетовий, такі вишневі губи, або там, дуже темна помада, як в мене сьогодні. І я не могла зрозуміти, що такого особливого в цій фіалці, чому я його так сприймаю. Хоча тут деревина, тут є трошки квітів, це така бочка винна, це винна фіалка, винна ваніль дійсно. Але це не саме вино, а терпкість бочки від вина. Таке воно. Я зрозуміла, що це таку саму фіалку я чула у Tom Ford в Blonde Violet. Там також це є. Це важко знову ж таки пояснити, це бензинова фіалка, тобто це не пахне от саме бензином, але є щось таке от особливе. Якщо пам'ятаєте ту блондинисту фіалку від Том Форда, от така тут фіалка, але вона більш насичена, більш пудрова і дійсно є ваніль. От як тут ваніль
така щільною хмариною, завуальована, але вона тут є. І от для мене оця ваніль пахне цією фіалкою. Така була в мене добірка. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть свої цікаві варіанти під темний образ. Можливо, ви полюбляєте таке в одязі, що ви носите, чи ви намагаєтесь створити це поєднання образу в одягу, як ви виглядаєте і чим ви пахнете, чи просто що муза парфумерно підказала, то на себе нанесли. Бережіть себе. Дякую, що були зі мною. Обіймаю вас. Бувайте.